У Черкасах відзначили українську незалежність велопробігом. Півтори сотні містян на двоколісних проїхали містом із українською символікою. Участь у спортивному заході була платною. Зібрані кошти організатори віддають на допомогу Збройним силам України. На патріотичному велопробізі побувала і наша Яна Лмаренко. До старту благодійного велопробігу готуються майже півтори сотні вправних велосипедистів і один чотирилапий спортсмен. Пес Лакі з мавочку їздить у корзинці зі своїм господарем Андрієм. Чоловік каже, пес не любить сидіти на місці. З кавчанням вимагає кататися. Так і привчав. З мальчику взяв корзинку, він у нас зими, взяв корзинку, зимою в неї спав. Все. Пан Андрій з сином у синьо-жовтих футболках, чоловіку 72 роки. Зізнається, без велосипеда жити не може. Виїздить через день. На прогулянці долає близько півсотні кілометрів. Але піддається йому і сотня. Каже, сюди приїхав не ставити рекорди, а підтримати українських військових, бо сам воював. Приймав участь у бойових діях на Кавказі в 1989 році. Тому що коли я це дивлюся, як наші хлопці, це, ну, я вхожу в їхню роль. І просто в мене другого виходу немає, як тільки от допомагати. Да, я приїхав сюди, щоб допомогти. Все ж таки, ви розумієте, що кожен нас, українець, хай скинеться там по 2, по 3 гривні, 200, 300, ось які є. Професійних спортсменів тут мало. Більшість – люди, які полюбляють прогулянки велосипедами. Дистанція пробігу в 10 кілометрів пролягає Черкаською набережною. Легкий велопробіг ускладнив сильний вітер, але з дистанції ніхто не зійшов. Найбільшою несподіванкою стали зламані педалі. Майже кожного тижня після роботи, вихідні дні, старається, можна більше часу приділяти цьому увагу. Це дуже добрий вид спорту для здоров'я, ну і насолода, само собою. Ну, це одне з моїх хобі і цікаво, мені подобається подорожувати. Велопробіг організували черкаські рятувальники, щоб привітати Україну з незалежністю. Участь у ньому була платною. Всі зібрані кошти волонтери використають на потреби Збройних сил України. Ми збирають волонтери Центру допомоги армії. Ми звернулися до них по допомогу. Вони також виявили бажання. Вони збирають донати. Благодійний внесок від 100 гривень, скільки хто вважає за потрібне. Я ж кажу, люди здавали і 100, і 200 гривень. На велопробігу зібрали 21 тисячу гривень. Волонтери Центру допомоги армії додадуть їх до збору на купівлю тепловізора. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.